Кызыл-Эльма – новий безпілотник від «Байрактар», спеціально створений для стратегічних атак, представлений на технічному фестивалі в Туреччині. Безпілотник – це спільна робота української та турецької компанії. Він літає на двигуні, розробленому Запорізьким машинобудівним конструкторським бюро «Прогрес». Два роки тому «Укрспецекспорт» та підприємство «Вайкар Дефенс» почали співпрацю і, як результат, на виставці представили майже готовий продукт. Це другий серійний прототип. Пілотеса та інструкторині Еліф Ергін каже, літак унікальний. Він зможе боротися з іншими літаками в повітрі, а саме здійснювати агресивні маневри під час повітряного бою, а також переміщатися практично непомітно для супротивника завдяки малій площі радіолокації. Найважливіша особливість нової розробки в тому, що він може злітати з короткого ривка навіть з корабля і сісти так само. Ще один безпілотник типу «Байрактар», який має український двигун – «Акенджи» – винищувач. Нова розробка може перебувати в небі 24 години. Два двигуни повинні забезпечити політ на висоті понад 12 кілометрів. Отут теж є український мотор. Ми з ним літаємо і дуже раді їх наявності. Мехмет Гюкер – досвідчений пілот, управляв різними «Байрактарами», в тому числі моделлю під назвою ТБ-2. Пілот знає, що саме ці турецькі пташки з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну використовують Збройні Сили. Ми співпрацюємо з Україною і відправляємо літаки туди. Повітряні сили України дуже продуктивно використовують безпілотники для оборони України. І ми раді нашому співробітництву. Мехмет додає, обшивка цих «Байрактарів» з вуглецевого волокна і радари противника їх не бачать. Інженер озброєння компанії «Байкар» каже, «Байрактари» відрізняються передусім вантажопідйомністю. 16-кілограмовий бозок, 6-кілограмовий мамже і от прямо поруч 22-кілограмовий мамле. Вони, як і тут, є на ТБ-2. І саме ТБ-2 зацікавив відвідувачів техновиставки у Самсуні, адже про цей безпілотник вже складають пісні. Маленьким «Байрактарами» гордяться діти, саме він допомагає українським воїнам обороняти країну. Подивитися на «Байрактар ТБ-2», який наразі боронить кордони України, приходять навіть діти. Муслім Умеров, Фернес Сарахалілов. Новини на Суспільному.